Непомітні переходи. У Кіровограді зникли зебри із пішохідних переходів. Щороку дорожні служби до 1 вересня намагаються оновити дорожню розмітку. Та цього року затерті лінії на асфальті так ніхто і не пофарбував. Чи повернуться смугастики на кіровоградські дороги, з'ясовував Ігор Токар. Іван Личко живе у мікрорайоні Шкільний. У магазин «Перемський» ходить щодня. Та щоб потрапити до крамниці, треба перейти дорогу. Дорожня ж розмітка, зебра вже стерлась. Знак про те, що в цьому місці пішохідний перехід, хоча і є, водії на нього не завжди звертають увагу. Коли підходить пішохід, то навіть буває вагається, тому що знака звідси не видно, а розмітка вже зітерта. Тому вагається і також і водії не можуть зрозуміти, чи пішохід вже намірився іти чи ні. Чоловік розповідає, через відсутність білих смуг на асфальті ледь не став свідком ДТП. Нещодавно я бачив сам ночі, як тільки жінку не збив автомобіль і ще й на неї погримав, що вона якби вина в тому, що так би трапилося. Хоча як видно, що тут пішохідний перехід і переваги мають пішоходи. Тим часом в Україні триває місячник «Увага, діти на дорозі». Та більшість пішохідних переходів поблизу кіровоградських шкіл стерті. Освітяни занепокоєні. За кілька днів розпочнуться заняття. Дітей на вулицях побільше. Та безпечно ходити до школи пощастить не усім. На уроках основи здоров'я, на класних годинах і класних керівників, вчителі, ми говоримо про те, що є дорожня розмітка, є зебри, ми говоримо про правила переходу дороги. А коли вони виходять зі школи, вони цього не бачать. І тому важливо для нас, чи все ж таки біля школи, обов'язково біля навчальних закладів, була така дорожня розмітка. Прохання відновити дорожню розмітку фіксують на гарячій лінії губернатора. Їх спрямовують до міськради. Є вже і позитивні відповіді. Приміром, по провулку Фартечному нанести зебру мали ще 2 тижні тому. Та до цього часу нічого так і не зробили. Заступник міського голови Сергій Поліщук, чий підпис стоїть на дорученнях про початок робіт, відповіді, чому їх не виконують, не дав. В управлінні житлово-комунального господарства запевнили, асфальт пофарбують. Та зараз погода не дозволяє. Роботи по відновленню дорожньої розмітки до 1 вересня розпочаті ще з 1 серпня цього року. На даний час вони тривають, але у зв'язку, що ви бачите, якими погодними умовами, нас трошки призупинило. Із власних джерел ми дізналися, що підрядники не хочуть фарбувати переходи, бо міськрада заборгувала підприємству близько 300 тисяч гривень. Керівництво ж організації про це говорити не хоче. А що до заборгованості? Що? Яке ваше діло до моєї заборгованості, ребята? Посадовців у цьому звинувачують казначейську затримку. Підписані відповідні акти виконаних робіт і знаходяться на оплаті в державному казначействі. За даними, які нам надали у міській раді, 56 об'єктів із запланованих 98 вже пофарбовано. Якщо в найближчі дні опадів не буде, до понеділка розмітку пообіцяли нанести біля всіх шкіл та на інших 42 пішохідних переходах. Івана Личка така інформація потішила. Та якщо розмітка так і не з'явиться, чоловік обіцяє знову телефонувати на гарячу лінію і нагадувати про непофарбоване перехрестя у мікрорайоні Шкільний. Ігор Токар, Яна Семенюк, Ілля Зеленкін, Олександр Катеруша. День за днем.